я хотів би поздоровити всіх працівників наших, всіх працівників сільського господарства, всіх людей України, поздоровити з Новим роком, 2016 роком, з Різдвом Христовим, побажати їм в першу чергу це здоров'я, мирного неба. Ми всі любимо Україну, ми знаємо, що Україна достойна жити добре, гарно, красиво, і ми знаємо, що 2016 рік нам принесе мир, спокій і хорошого урожаю. Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим!